also the springs. Yeah, and unless we're playing Roblox. Хлопчик мою игрушку отдал мне с Хэппи Мила в Макдональдсе. Мы с Камилкой уже свого злупили в Макдональдсе. And I got a dog. В цьому році снігу навалило добре. Все вже по снігу йде. Що, вперед не треба? Все, він їдуть. А чого ж він так ліг? Я кажу, бери! Неси! На фет пішло не $5. Зараз дядько скаже, не можна. Блін, клас, бо не можна. Я чуть не впала. Ой, пол, каже дядько. Мила. Щось я дуже медленно їду. Щось я дуже медленно їду. Я еле їду. Щось я еле їду. Thank you.
від нас добрі ці круги. Міла, як твій hair looks good? На останній лайн ніхто не йдіть, вона, мабуть, погано почищена. Де? А ці? То хай йдуть. А що, як він два рази менше за того тюба? Окей. Сам поїдеш? Хто? Це ж не на твоїй лінії, їдь. Сідай. Шнурок завжди всередині. Все? Ready? Там є люди. Вони... На твоїй лінії нема? Все, go. На то. Давай, доці. It's okay. Де ти ми досі йдемо? Я вже фуркат. Де ти? Вільямчик, де ти ми йдемо? А? Куди ми йдемо? На practice snowboarding. Там, де Вільям, старайся з'їхати одною стороною, не повертатися там в кінці. Старайся, щоб воно так їхало. Ти це, тобі ця сторона лучше? Тільки на свої рукавиці. Так. Хтось забере, так як ми. Тут ще багато людей. Ну, так, свободні. Це теж зразу взяли. Можна другу сторону попробувати, чи тобі так краще?
Поїхав. Тут якось веселіше. Найс чай. One more time. А, молодчинка. Трошки па. Ну давай ще раз. Бачиш, вже виходить в тебе. Yeah. That was actually fun. Що, прямо чи крутить? Крутить.
Дуже крепко крутить цей раз. Крепко крутить? Да. Чи було крепко? Крепко крутить. Окей. Ready, set, go. Ой. Okay, ready? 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 Не забудь трошки в колінах ноги зігнати. No, go, він не піде там. А подожди. I'm bad at this. You're pretty good at this. Okay, go. Go, William, go! Pretty good, pretty good. Pretty good. Так ми віддихаємо на снігу сьогодні. Може з другої сторони залазь? Ти тут не залізеш. І тюба не треба, да? Ха? І тюба не треба. So nice here. So beautiful God creation. William, йдем на тюбінь? Йдем на тюбінь? No? Тобі не холодно? А, тобі не холодно? Дай води. Не холодно, значить? I'm gonna climb up the hill. So this hill is pretty tall. I climbed up it a lot of times and it's really hard. You know, I'm just gonna switch sides. This is funny. Okay. There we go.
This is good. That's all. Okay, that's pretty. Okay. Step. Step. I don't know, but this is pretty light. But until you go on the slide, you go lots. Watch. 3, 2, 1, go. Woo! They're pretty nice. And this thing may look like a slide, but not at all. It's bad. And dangerous way to go is more this way. Steep, right? It's really steep. And I'm doing it. And I'm gonna slide, but it's still breaking. Yeah, all you really go is just like this. And then after that, you do this. Okay. Can you get a... I'm not that good at snowboarding, but I'm kind of good at it. Yeah, the tubes. Pretty fun, but not really that fun.
Что, уже лучше едет, да? Разъезжался? Yeah. And I want McDonald's. Опять? Yeah. What? McDonald's is not enough of the 20 miles. Из-за игрушки? No. Because it's chicken nuggets. Филем. What? Okay. Купим chicken nuggets, но не Happy Meal. What not a Happy Meal? Давай мама сфотографирує тебе.